Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Якщо у вас опускаються руки, ви не знаєте, як рухатись далі і не знаходите мотивації, то ми допоможемо вам їх відшукати, щоб там не сталося. У нашій студії якраз людина, яка знає, як замотивувати людей і з чим потрібно працювати, навіть у війну. Отже, Ольга Ботвінова, міжнародна тренерка, мотиваторка, мама великого нетворкінгу в Україні, ось так кажуть. Тому ми сьогодні будемо говорити про те, як знаходити в собі сили, як шукати мотивацію і що робити для того, щоб усе у вас складалося. Я дуже рада, що ви сьогодні у нашій студії, адже подвійне свято в Україні, і все ж ми повинні орієнтуватися на те, що ми можемо. І, можливо, хтось замислиться. Юля, вітаю. Так, дуже дякую, що запросили. Тема мотивації, вона зараз дуже-дуже на часі, тому що багато людей втратили сенс, втратили ту саму мотивацію. А мотивація – це енергія, да, яка потрібна кожній людині в нашій країні взагалі, щоб піти до своїх мрій, до своїх цілей, щоб робити щось, а не просто чекати час чи просто відкладати своє життя на потім. І взагалі, якщо казати, да, після 24 лютого багато людей почали відкладати життя на потім. Да? Така в нас ситуація в країні, і ми якби кажемо, що «а я почну це робити коли?» А у коли. Перекладаємось на когось, перекладаємо на обставини, перекладаємо на інших людей, але мотивація – це, знаєш, це то, що в тебе, в мене, у кожної людини є по праву народження. І коли ми відкриваємо ту саму мотивацію, от тоді у нас палають очі, от тоді у нас багато енергії, і тоді людина може все взагалі. Ось, Оль, я знаю, що люди зараз приходять і довіряють, вірять, тому що ви, як приклад, перенесли три війни і вас нічого не зламало. І це дуже важливо. Ми можемо зараз зрозуміти, що життя продовжується і треба знаходити в собі сили. От я хотіла, щоб ви нам, можливо, зараз на своєму досвіді, на досвіді того, що ви пережили, розповіли, а як оговтатись? А як знайти в собі оті можливості, які у нас закладені, але ми, можливо, не знаємо, де їх шукати і де знаходити відповідь? Да. Відповідь у кожного з нас, знаєш, і де шукати сили? У житті. Життя для мене це, знаєш, такий прям невеликий дар, котрий даний кожній людині. І коли це ти розумієш, що в нас є наступний день, ми можемо все, отам є і мотивація, отам є і цілі. Я як людина, котра проходжу все в своєму житті, на жаль, та другу війну я втратила тричі в своєму житті все, але Боженька залишив мені найголовніше – це життя. А в мене є день, я можу щось робити. І коли в тебе є таке розуміння, і коли ти розумієш, що відповідальність на тебе, на тобі в цей час, в цей момент. Багато людей, я знаю, як психологиня, що перекладають цю відповідальність. Люди кажуть, мені чоловік щось потрібен робити, моє оточення мені повинно те зробити, та моя країна, я не там знаходжусь, і таке інше, і таке інше. Коли ти береш цю відповідальність і відповідаєш, а що ти хочеш в цьому житті? І цілі кожної людини залежать від неї. Не від Наприклад, кого. Багато людей зараз кажуть, немає можливостей. Тобто, так. Справді, ми можемо сказати, що є періоди, коли можливості з'являються, так. А є час, коли ми бачимо, що ну ніяких. От їх просто немає. А в психології це називається, що я не бачу, я не хочу бачити тих можливостей. А хочеш побачити можливості, йди до людей. Немає грошей, йди до людей. Немає ресурсів, йди до людей. Це я про що? Шукай це через людей. Як людина, котра 14 січня втратила все зовсім, да, у мене не було ні одного ресурсу, крім здоров'я та часу, який в мене був. Але в мене були такі ресурси, як люди, сильне оточення, мої цілі та мрії, котрі надихали мене кожного дня вставати та щось робити. Кожного ранку я задавала собі таке запитання, може бути корисно нашим, да, глядачам, а коли, якщо не зараз? Коли?
не буде другого життя. Нам ніхто не поверне 2 роки і скаже: Юлечка, а тобі буде на 2 рочки менше. І мені ніхто не поверне. Чому я повинна чекати? І коли ти це розумієш, ти розумієш, що нема часу відкладати життя, потрібно жити то життя. А Оль, справді, коли ми це все розуміємо, ми бачимо, з'являються можливості, з'являється вже ціль, так? Так. Але у багатьох людей є великі цілі. От вони їх бачать, вони знають, але не знають, як до них іти. Це наступне, мабуть, питання, з яким приходять люди, приходять на величезні тренінги, і ось тут вони знаходять відповідь. Так, так. Є дві категорії людей. Люди перші, котрі чекають якогось дзвіночка в житті, знаєш, щось буде траплятися. Не буде грошей, не буде відносин, не буде там роботи і все таке інше. І тоді я почну діяти. Інша категорія людей – це люди, котрі обирають джекпот. Це люди, котрі мають масштабні цілі, свої цілі. Хай це буде не масштабна маленька ціль, але та ціль буде надихати людину. І коли ми маємо свою ціль, ми тоді йдемо, і в нас з'являється та мотивація. Люди багато кажуть: Оль, а де брати ту мотивацію? Мотивація – це, знаєш, не така якась пігулка, яка в твоє життя просто приходить, там, не знаю, стукає у двері і каже: Юль, вставай, потрібно щось робити. Ні. Мотивація, вона тісно зв'язана з твоєю ціллю, да, з твоєю метою. Якщо в тебе є ціль, от ти мотивацію отримаєш як бонусом. Якщо немає, потрібно шукати. Але багато людей мають цілі, але не мають мотивації. І багато людей зустрічаю, і вони кажуть: в мене є цілі різні, і в відносинах, і в бізнесі, і особисті цілі, але немає мотивації. А тоді треба просто подумати, твої ці цілі чи ні. Багато людей, може, і не ваша мета. Ну, не знаю, там, наприклад, людина хоче щось там матеріальне, так? Так, от так. Хоче купити там, не знаю, якийсь автомобіль, так? Так. Або там якусь квартиру велику, так? Так, так. І ну, ніяк. Там. І ніяк і не виходить, і не буде виходити, да? Тому що вона подивилася та цю мету просто списала у іншої людини. Хтось подивиться на Юлю і скаже: Боже, я так хочу бути ведучою. Але це класний приклад, ах, може, це не ціль цієї людини. Звичайно. А коли це твоя ціль, от твоя, там, знаєш, то просто і мотивація буде, все буде, ресурси будуть, люди будуть, обставини, ти будеш зустрічати цих людей і казати: Боже, як я тебе взагалі зустрів по життю. Отак буває. Що людям заважає йти як до першого пункту, про який ми сказали, так і до другого, тобто мотивація та цілі? Які перешкоди трапляються? Перешкоди – це те, що просто в голові кожної людини є такі, знаєш, перешкоди, їх дуже-дуже багато. От коли ми були діточками, сьогодні, да, День Святого Миколайчика, діти мріють, вони там шукають подаруночки, там вони мрійники, і вони мріють про те, що в їх житті буде щось класне, да, і вони не питають, скільки це коштує, можливо-неможливо, буде-не буде, там є у мами гроші, немає. Вони чекають того дива. Коли людина дорослішає, вона про це якби забуває. І у ці перешкоди, які в нас у голові, да, наші там всі перепони, вони кажуть: це дуже дорого, це не для тебе, а що скажуть люди, а і так далі, і так далі. І люди перестають вірити у себе, перестають щось робити, перестають, знаєш, от просто мріяти про щось велике в своєму житті. Але в дитинстві ми всі мріяли, ти пам'ятаєш? Ну, звичайно. Так. Оль, насправді кажуть, що потрібно взагалі-то не дуже матеріальні цілі ставити. Тому що матеріальна – це те, що тобі допоможе йти до більшої мети. Тобто, ось так. 100%. 100%. На великому тренінгу по цілям ми поділяємо наше життя на таких 3 сфери. Це наше здоров'я, да, наше тіло, здоров'я, да, наші всі там здорові звички. Другий блок – це наш бізнес, матеріальні там досягнення, що я хочу. І третій блок – це наші відносини, да, моя сім'я, моя родина, мої друзі, моє оточення і так далі. І твоя мета, вона потрібна бути нематеріальна в плані не про гроші. Це не про те, що людина приходить і пише собі мету: хочу в наступному 20-24 заробити мільйон.
А це непогано. А мета – це а для навіщо? Угу. Що ти створиш, що кому ти допоможеш, що ти, як твоя мета, коли здійсниться, та, зміни інших людей, твоє життя і так далі, і так далі. І такі цілі в твоє життя приходять. А якщо просто ти пишеш якусь там цифру, знаєш, як там в Інстаграмі, кожен там вчить, як заробити той мільйон, а навіщо? Ну так, звичайно, потрібно знати, для чого тобі це потрібно, як ти будеш цим користуватися. Так. Не спустиш ти той мільйон і на якийсь непотреб. Тобто треба, щоб та справді та ціль відповідала твоїм бажанням і твоїм можливостям обов'язково. Так? 100%. З приводу тренінгу, от ми вже читали, ми вже знаємо, що буде зафіксований рекорд. Рекорд книги Гіннеса України. І ось тут хотілося б дізнатися більше про це, як саме це буде відбуватися. Так, це для нас така, знаєш, наймасштабніша подія буде, тому ми з командою вже 8-й рок поспіль проводимо такий масштабний тренінг по цілям. Та в цьому році так, нам у Дніпро приїде книга рекордів, зафіксувати цей рекорд, як наймасштабніша кількість людей в Україні продовжують мріяти, ставити цілі, жити своє життя, служити на своєму фронті своєю справою. І це моя така особиста мета була декілька років тому, і це дуже відповідально, це дуже надихає, та ми дуже чекаємо, що буде просто масштабно. Вже люди, ну вже ви знаєте, так, скільки, яка кількість буде людей? Так, да, ми плануємо, що буде зафіксований рекорд, а більше 200 людей точно вже в нас на тренінгу, да, але ми ставимо таку мету 300 плюс людей зафіксувати цьому рекорді. Ну, навіть 200 – це вже буде найбільша так, кількість, так, але так. Ви хочете перевищити Хочемо результати. Трошки більше, так. Ну так, що люди отримують, з чим вони йдуть? На цьому заході взагалі, знаєш, наші клієнти називають цей день як день Power Day, день сили, коли ти можеш зупинитися та почути себе. Да? Ми дуже швидко живемо, ми не знаємо, що я хочу. Люди багато знають, що хоче їх чоловік, що хоче діточки, їх там друзі, але людина не знає своїх цілей та мрій. І цей день, коли людина робить його для себе, вона зупиняється, вона планує своє життя по всім сферам життя. Да, вона мріє масштабно, вона має сильне оточення, вона має мотивацію, ну і інструменти, котрі будуть допомагати. З приводу інструментів, так важливо знати, якими інструментами ми можемо в сучасному світі керуватися. Чи вони тут на поверхні, чи можливо ні? А все суперкласне в нашому житті на поверхні. Але коли ти не знаєш, як цим користуватися, да, то ти і не знаєш, що робити. І людина не робить нічого. А по статистиці тільки 6% людей досягають цілей. Чому так? Чому так? Все дуже-дуже просто. Да? Скоро буде Новий рік, ми будемо 31 грудня пити шампанське та щось хотіти. Але 1 січня вже забудемо половину того, що хотіли. Отак буває, да? Тому що це, ну так ми всі живемо. Да? А потім як-то в моєму житті все буде, а не буде. І тому люди багато не планують, не думають. Якщо я не знаю, що я хочу, інші люди будуть за мене знати, що я хочу. Що значить, я буду це робити і так далі, і так далі. І проходить час, і людина якби живе, а живе не своє життя. І це так боляче, коли ти це про це мріяв, це хочеш, а ти це не робиш. І люди там ображаються на себе це, чи на своїх там оточення, а ображатись треба на те, що один день сили змінить твоє життя. А, Оль, от знаєш, справді дуже важливо розуміти, що на шляху можуть бути труднощі. І мені здається, що коли люди зіштовхуються хоча б з однією труднощю, яка повністю збиває їхнє комфортне життя, то далі йти вже не хочеться. Тобто я ніби мріяв, я ніби хотів, але для того, щоб це зробити, навіть перший крок, потрібно перенести на собі якісь тяжелі. І людина, переносячи хоча б маленькі, вже розуміє, що далі буде ще складніше. Можливо, це зупиняє людей?
100% зупиняє. Мій вчитель – це Тоні Робінс, це номер один мотиватор у світі. Я в нього була на навчанні улітку. В Англії, в Бірмінгемі було 10 тисяч людей, 163 страни, країни. Та в нього є такий вислів, да, що твоє «я можу» сильніше твого IQ. І в такий час нам дуже-дуже складно, там, нам хочеться сказати, Боже, ну чому зі мною, чи, ну що це таке, але це буває. І коли там людина дивиться на тебе, чи на мене, чи на таку іншу людину, котра там досягає чого, вона каже, ну так, ну от Юлі це дано, вона так народилася і стала там легендарною там ведучою. Ні, там Юля щось робила для цього, да? І було класно, було боляче. Хотілося там плакати і сказати все, кидаю все, все, все. А потім ти згадуєш, що це ж твоя мрія. Ну, знаєш, придати мрію, зрадити її, це дуже, ну, багато людей роблять так. Це ж ти ж не робиш це не для когось, не для залікової книжечки поставити, я це зробив і людям показати, да? Ти ж для себе. І в своєму оточенні, коли я бачу людей, а в моєму оточенні навіть за цей рік стільки людей, котрі досягли своїх і бізнес-цілей, і особистих, як в них палають очі, як вони змінили своє життя, самі змінили. І я розумію, що цей шлях, так, його треба йти. Ольга Ботвінова сьогодні була в нашій студії. Справді, дуже дякуємо, тому що мотивація вже була тут і прямо зараз. Я це відчула на собі. І настільки приємно розуміти, що ми живемо, ми йдемо далі. І навіть будь-які труднощі, які були б у нашому житті, а ми вже багато чого пережили, і ще далі вони будуть. Треба це розуміти, реально дивитися на речі, але ми йдемо вперед. У нас є мета, у нас є можливості, ми їх будемо знаходити. Так, за допомогою таких людей, ось як Оля Ботвінова, бізнес-тренерка, мотиваторка і взагалі людина, яка вже змогла встати сама на ноги і показує, як це робити іншим. Дякуємо дуже тобі. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.